Всім доброго дня. Хочу прокоментувати ту широко обговорювану тему, яка зараз є в наших засобах масової інформації, про зняття з Російською Федерацією з консервації старого радянського танку Т-62. Добра новина. У чому вона полягає? Це є свідченням того, що насправді якісна броньована техніка рівня Т-72 і вище у Російській Федерації насправді закінчується. Погана новина. Правда полягає у тому, що на складах у росіян є величезна кількість цієї техніки, яка обчисляється поза 10 тисяч одиниць, а навіть може вище. Це є свідченням того, що Російська Федерація надалі готова кидати у бій практично все, що у них є. Тут я навіть дозволю собі трошки пожартувати, що скоро техніка з першого ліндлізу зустрінеться з технікою з другого ліндлізу. А екіпажами цих бойових машин будуть піонери і старенькі люди, котрі пам'ятають Сталіна. А також це підтверджує ту тезу, що ця війна, на жаль, надовго. І в нас немає іншого сценарію, як затіплювати нашу волю в кулак, загострювати розум, щоденно бити ворога і рано чи пізно дійти до тієї омріяної перемоги, яка неминуче буде за нами. Слава Україні!